Я вчу Корислава Григорьевна. Є. Стасюк Людмила Леонідівна. Я вчу Оксана Романівна. Є. Володимирович. Присутній. Черниш Валентина Петрівна. Відсутній. Бокович Андрій Михайлович. Так. Вітя Анатолій Миколаївич. Так. Не голосує. Дибель Володимир Юрійович. Так. Дудечко Віктор Федорович. Так, за. Никонюк Анатолій Олександрович. Так. Ніщик Сергій Анатолійович. Закрити повітряний простір над Україною та надати повновітні системи. Тиводар Олександр Олександрович. За. Турак Андрій Антонович. За. Магорчак Валентина Миколаївна. Так. Макарук Микола Михайлович. За. Матвійчук Ярослав Анатолійович. За. Зволікання з таким рішенням є сигналом по замовчуванню для агресора. За.